В рамках основних викликів, звичайно, у нас зараз це підписання нової програми з Міжнародним валютним фондом. І це те завдання, яке в компетенції уряду, Центрального банку і всієї влади в цілому. У минулому році, хотів би ще раз нагадати, Україна отримала 9 мільярдів доларів фінансової допомоги від наших іноземних партнерів. Тільки 14 мільярдів ми віддали по зовнішнім боргам. В поточному році тільки державного гарантованого боргу, який не ми плодили, треба віддати 11 мільярдів доларів США. Хотів би нагадати, що на жоден долар зовнішній державний борг не зріс протягом поточного року. Об'єктивно, що долар, державний борг, який деномінований в гривні, ну, має інші показники, і це пов'язано з об'єктивною економічною ситуацією. Не дивлячись на те, що країна в складній ситуації, але, як це не дивно, інколи бувають і позитивні новини. Рейтинг Світового банку Doing Business in Ukraine за минулий рік підвищив нас на 16 позицій, і ми потрапили в першу сотню. Зараз Україна обіймає 96-те місце серед всіх світових країн по легкості ведення бізнесу. Але дуже ще далеко до того, щоб бізнес реально легко вівся. І в рамках цього мене турбує декілька питань. Основна і найбільша проблема, яка проіндикована нашими західними партнерами, ну, це, наприклад, підключення до мереж електропостачання, до енергетики. Ми в самому хвості майже всього світу, 185-та країна в світі. Тому що монополії диктують свої правила. І саме тому антимонопольна політика в країні – це одне з завдань, і тут нам треба разом з президентом і з парламентською коаліцією прийняти рішення щодо керівництва антимонопольного комітету України. По енергетиці урядом розроблено закон України про ринок природного газу, і я звертаюся до членів парламенту ретельно опрацювати цей законопроект. Мова йде про повну відповідність всього енергетичного сектору України до третього енергетичного пакету. Ми розділяємо на три компанії НАК «Нафтогаз України». І ми ще раз звертаємось до наших західних партнерів з тим, що настав час інвестувати в українську газотранспортну систему і в українські газові сховища. Ми, як завжди, бажаємо Російській Федерації успіхів у будівництві Южного потока, Турецького потока, і ще в них там якийсь поток є на Китай. А для забезпечення енергопостачання і України, і Європи в поточному році нам треба прийняти закон України про ринок газу і в тому числі реформувати всю систему тарифів і забезпечити соціальні мінімуми і соціальні стандарти і соціальну допомогу для всіх верст населення, які цього потребують з державного бюджету України. Не можу не оминути питання виконання угоди з Європейським Союзом в частині лібералізації візового режиму. В минулому році, не дивлячись на фінансову складність, ми придбали необхідну кількість терміналів. Значить, 606 терміналів по видачі біометричних паспортів. 4 числа приїжджає місія Європейського Союзу щодо аналізу виконання нами всіх стадій по безвізовому режиму. І очікуємо на те, що Україна отримає не просто позитивний сигнал, а все-таки Україна отримає такий же правовий режим щодо безвізових поїздок українських громадян до країн-членів Європейського Союзу, як і є сьогодні для європейських громадян в Україні.